вітаю всіх глядачів Галичини. Сьогодні в програмі «Актуальне інтерв'ю» будемо говорити про політичну та економічну ситуацію в Україні з нашими гостями. Отже, в нашій студії Олександр Сич, голова Івано-Франківської обласної ради, та Олег Тягнепок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас, панове. Вітаю вас, вітаю, шановне товариство. Нещодавно розпочала свою роботу чергова сесія Верховної Ради. Я не можу запитати, як ви оцінюєте перспективи цієї сесії і чи будуть ухвалені, на вашу думку, важливі закони, які потрібні Україні? Ми, свободівці, взагалі скептично оцінюємо перспективи діяльності цього скликання українського парламенту, оскільки цей парламент є юридично нелегітимним, бо давно відомий факт, що вже більше 2 років керівництво Верховної Ради ніяк не може показати суспільству список членів коаліції більшості, а згідно нашого регламенту українського парламенту, згідно Конституції України, парламент може існувати тільки тоді, коли існує коаліція фракцій. Наразі задекларовано, що представники 2 фракцій входять в коаліцію більшості – це Народного фронту і Блоку Петра Порошенко, але навіть якщо сумарно припустити, що усі члени цих фракцій входять в більшість, хоча багато хто відмовляється, що вони входять в більшість, то цього буде недостатньо, щоб було навіть 226 голосів. Тому вже 3-й рік парламент працює як юридично нікчемний орган. І, звісно, що очікувати від цього найвищого законодавчого органу, який перший порушує українські закони, нічого путнього не доводиться. З іншої сторони, ми бачимо взагалі, яка є атмосфера в цьому парламенті. Парламент, на превеликий жаль, перетворився з структури, яка представляє інтереси усіх громадян, даруйте в якусь конюшню. Ви зверніть увагу, як себе поводять депутати, як вони одягаються, який там є хаос, немає жодної навіть елементарної політичної дисципліни. Насіння лускають, йогурти п'ють, там в майках ходять, вже завтра в шортах будуть туди приходити. Це вже не є парламент в нормальному розумінні, в доброму розумінні цього слова. Крім того, ви подивіться, які закони вони ухвалюють. Вже абсолютно очевидно, що більшість законопроєктів голосується в інтересах олігархії. Тобто представників крупного капіталу, які зрощені з криміналом і з державною владою. На жаль, останнім часом жодного закону, який би був ухвалений в інтересах української громади, ми не спостерігаємо. Тому і розраховувати на те, що вже зараз, під час цієї сесії, фактично перед виборами, а ми з вами вступаємо в такий перманентний, довгий виборчий період. Президентські вибори весною, потім зразу парламентські вибори, потім 20-й рік вибори до органів місцевого самоврядування. Очевидно, в парламенті зараз буде суцільний популізм, намагання загравати з виборцями, і жодних конкретних правильних рішень цей парламент не продукуватиме. Єдине, що на нашу думку, на думку свободи, ця Верховна Рада може доброго зробити ще для українців, це хіба ухвалити антиолігархічний пакет докорінних перетворень, які презентували націоналісти. І вже хочу вам сказати, що на цей час 225 місцевих рад з усієї України на своїх сесіях ухвалили рішення звернутися до Верховної Ради якнайшвидше проголосувати цей вкрай важливий пакет з законів економічного і політичного характеру. До речі, наші депутати-свободівці вже зібрали 151 підпис народних депутатів. Серед них, я вам скажу, 4 навіть керівники фракцій і груп. Тобто це говорить про те, що українське суспільство реально налаштовано підтримати оці ідеї націоналістів щодо боротьби з олігархами. Мені дивно, що парламент не хоче цього розглядати, але це єдине, що вони можуть зараз ухвалити. В тому числі, до речі, в антиолігархічному пакеті є проект закону про вибори за пропорційною системою, за відкритими списками, про що ця коаліція, яка ще формувалася в грудні 2014 року, обіцяла зробити ще в першому кварталі 2015 року. І іти геть, іти на вибори, бо
тільки зло може бути від цієї Верховної Ради сьогодні для українців. Ніякого позитива, ніякого добра ми, очевидно, що не побачимо. Найближчим часом вони будуть протягувати абсолютно антидержавні, антиукраїнські закони. Ми очікуємо, що можуть бути скандали під час ухвалення чергового рішення про пролонгацію дії закону про особливий статус Донбасу, бо от якраз в середині жовтня закінчується оцей термін, і очевидно для їхньої такої закулісної гри потрібні якісь такі подібні рішення. Я вже говорив, що буде дуже багато популізму. Навіть якщо вони і за назвою будуть голосувати за якісь правильні закони, то суть тих законів, ну, буде абсолютно, скажімо так, не конструктивна, не якісна. Тому ця Верховна Рада, яка себе повністю скомпрометувала, повинна бути якнайшвидше переобрана. І українці не мають боятися частих виборів влади. Нам потрібно обирати владу до цього часу, поки дійсно цей парламент, цей президент, цей уряд не буде відстоювати українські національні інтереси, а не інтереси олігархів, яким вони служать. Олександр Максимович, ваша оцінка роботи Верховної Ради? Доброго дня, шановні країни. Олеже, перш за все, давай привітаємо всіх працівників лісу сьогоднішнім професійним святом. З задоволенням. День працівника вітаємо, лісу. Товариство. От, це дуже шляхетна, на мою думку, професія. Я, вітаючи працівників лісу в п'ятницю під час урочистості, сказав, що у нас є декілька ще нерозкрадених ресурсів, недорозкрадених, і їх треба берегти. У нас є ще земля, не вся розкрадена. У нас є ще надра, не всі перерозподілені. У нас є ще ліс. У нас ще й людський ресурс, хоч дуже багато людей виїхало за кордон. Все це треба берегти, особливо треба берегти ліс, бо це і легені планети, легені України. От це величезні матеріальні ресурси, це гриби, ягоди, деревина, яку в нас хочуть забрати за якісь дріб'язкові подачки. Ну і це бойові позиції в умовах війни. Хлопці, бережіть ліс, бо він нам ще знадобиться. Як кажуть патріотичні українці, які знають, що нам ліс потрібен не тільки. Так. То, шановні лісівники, як вітаємо. Планети, та. Добра, радості, злагоди, любові у ваших родинах і успіхів у вашій професії, у вашій роботі. Приємно. Щодо сесії, я абсолютно, Олеже Ярославовичу, погоджуюся. Юлія, я не думаю, що від останніх років, які будуть проходити цього скликання Верховної Ради в атмосфері виборів президентських, парламентських, щось доброго слід буде чекати. Це буде вакханалія популізму, це будуть непродумані рішення, це буде намагання використовувати державний бюджет у власних політичних меркантильних цілях. Це будуть голосні, непродумані рішення, які не зверхньо повинні подобатися виборцям, але під собою не мають глибинної основи, яка була сприятлива для того, щоб побудувати таку економічну основу для української держави і щоб добре існувала українська нація. Ну, декілька прикладів. От уже напередодні президентських виборів це є, а в подальшому це буде продовжуватися. Будете, вибачайте, дерибан державного бюджету на шкоду бюджетникам. Гостре питання. Заробітної плати лікарям не виплачують, заробітної плати вчителям в достатній мірі не виплачують, збої у матеріальному фінансуванні запуску проєкту нової української школи, збої є. В той же час, подивіться, будь ласка, постанови Кабінету міністрів, 50 тисяч гривень на, даруйте, вбиральню в таку-то школу, 20 тисяч гривень на тенісні шкіли в таку-то школу, 30 тисяч гривень на якийсь там мультипроєктор в таку-то школу. Стидобище. Це рівень Кабінету міністрів. Ну, а Кабінет міністрів – це інструмент парламенту. І ті владні партії, які сьогодні належать до більшості, формальної, неформальної, вони це роблять. Щоб сподобатися, щоб приїхати на округ і сказати, я вам купив у вашу школу дошку. Я в вашій школі там купив тенісний стіл. А в той час, отако розпилюючи кошти, дріб'язково, поміж пальці, кажуть на місцеві бюджети, давайте гроші на заробітну плату, бо згідно бюджетного законодавства ви повинні це робити. Є конституція, яка говорить про те, що це обов'язок держави, а в особи Кабінету міністрів, Верховної Ради утримувати бюджетні структури, от, і кошти мають йти на це. Тому от вам приклад того, як приймаються непродуктивні рішення напередодні виборів. Ми задали вас з вами свято лісівників.
запитайте лісівників, яка найбільша для них сьогодні законодавча проблема. Виявляється, знову ж таки, голослівно, щоб сподобатись місцевим громадам, прийняли рішення, що тепер податок з кожного гектару лісу, державного і комунального, 5% повинні у місцеві ради. Так, бюджети місцевих рад треба наповнювати, але не шляхом банкрутства інших структур. Тому що насправді на сьогодні лісові господарства не заробляють стільки, щоб цей податок сплачувати. Дехто із них каже, що, можливо, це латентний, скритий шлях для приватизації лісів. Збанкрутувати лісові, державні і комунальні господарства і віддати ліси в руки нібито, ми це вже не раз чули, ефективних власників. От вам приклад популізму, непродуманості, бажання сподобатися і бажання використовувати адміністративно-державний бюджет у меркантильних політичних цілях. От вам парламент. Тому я абсолютно погоджуюся. Добувайте, йдіть з Богом. Люди, я думаю, що люди вже починають трошки розуміти, як треба відповідально ставитися до виборів. То, що я казав у вашому етарі, писав у Фейсбуці, що чомусь нас люди прискіпливіше обирають мешти, сорочку, костюм, аніж депутата і президента. Він 15 пар мешків переміряє, щоб чи не тиснуть, чи якість, ці наспів подать. А президента чи депутата Верховної Ради він обирає, навіть не ознайомившись з програмою. І з його минулим. Тому я думаю, що насправді вже українці починають відповідально вибирати, тому що розуміють, влада на 5 років, і вона повинна бути відповідальною і конструктивною. Тому ідіть з Богом, люди мають можливість обрати інших. То продовжуючи слова Олександра Максимовича, яка схема зараз працює? В нас сваволя чиновника, в нас корупція, пов'язана так само з тим, що їх ніхто не чіпає. І вони знають, що от їх нібито обрали, все, вони забули за цього виборця, і вони 5 років чи там 4 роки, наскільки їх обрали, вони роблять, що хочуть. Знаючи, що немає отого запобіжника, і відповідно це потрібно змінювати. Це є реальна зміна системи, яка передбачена в нашому антиолігархічному пакеті. І ми чітко розуміємо, як це зробити. І цей парламент зобов'язаний за це проголосувати. Хоча маю великий сумнів. Сподіваємося все-таки на нову Верховну Раду, яка таки підтримує наш пакет. І тоді ми будемо зовсім по-іншому жити в іншій державі. Це треба розуміти. Олеже, тільки одна така ілюстративна репліка от на рахунок того, як депутати використовують державний ресурс, щоб показати, от, як вони ефективно працюють на окрузі. Це треба спостерігати за дискусією двох депутатів від Прикарпаття, не буду називати. От як вони один одного обливають, хто краще робить, чия фірма краще робить дороги. Розумієте? Але насправді люди ж цього не розуміють. Ну, якщо тут дороги не було, а депутат пролобіював гроші з державного бюджету, свою фірму поставив, на цій дорозі заробив, ще й добре виглядає в очах виборців. Це я зробив, каже. Ну, а люди кажуть, хоч щось нам зробили. Так. Хоча насправді, ви розумієте, що відбувається? Обікрали на мільйони людей, потім дарують цукерку за гривню, і ти маєш руки-ноги цілувати і бути вдячним. Ну, це нонсенс. Ну, все це треба змінювати. Я сподіваюся, що воно рано чи пізно буде по-іншому. Давайте про ефективність однієї з важливих реформ, це антикорупційна. От така шокуюча цифра, насправді, на мою думку. За літо українські суди конфіскували корупціонерів 4,5 тисячі гривень. Тут важко щось сказати, але взагалі-то, якщо так підсумок, антикорупційні ініціативи вже провалені? Чи це, можливо, поки що пауза? А було б взагалі супер, якби ви ще назвали цифру, скільки витрачено на діяльність тих так званих новостворених антикорупційних органів. Їх же ж майже кожного кварталу якийсь новий створюють. І ви ж розумієте, створюється новий орган, це значить потрібно нове забезпечення, це значить потрібна величезна заробітна плата. Вони виставляють дуже серйозні кошториси для своєї діяльності, для діяльності їхніх детективів і таке інше. І в результаті, якщо от порівняти, ну я ж розумію, що не все робиться зразу. Не можна там критикувати, що от там тільки-но створили, і від них ви чогось вимагаєте. Але ж вони не тільки не дають результату своєї роботи. Вони ще й гризуться між собою. Хто з них крутіший? Більше того, якраз ті державні кошти використовують на боротьбу між собою. Один одного прослуховують. Потім роблять різні прес-конференції, показують, які негідники, хоча вони, ті і інші, хоча вони всі, вони повинні бути, ну, як то кажуть, в одному човні і працювати в інтересах української держави. Просто той має свої повноваження, а той має свої повноваження.
«Свобода», до речі, в антиолігархічному пакеті подала один з законопроєктів, який частково вирішує питання боротьби з корупцією. Бо те, що зараз відбувається, як боротьба з корупцією, ми бачимо, що це мильна бульбашка, і зрештою ту цифру, яку ви назвали, воно тільки це підтверджує. От дивіться, заборонити грошову заставу для корупціонерів. І коли це буде на законодавчому рівні, заарештували корупціонера, не може він заплатити гроші для того, щоб вийти з ув'язнення. І вже вирішувати потім питання безпосередньо на волі, як заминати ту свою справу. Дуже часто грошова застава встановлюється в розмірі набагато меншому, ніж розмір розкрадених коштів отого корупціонера. То, що йому представляють. То, що йому представляють. Підставляють. Ну, згадайте там історію з начальником, з керівником там, податкової служби. Ну, заарештували, ну, виставили заставу 100 мільйонів. Ну, які питання там до кого там до свата чи до тестя передзвонив, всі питання вирішив. Принесли, все людина собі зараз добре себе почуває. Пригадуєте ту історію, коли одного з чиновників просто на засіданні уряду затримали, причому кайданки натягнули, все це так показували в новинах, такі репортажі були, так все з пафосом робилося, так все дуже так по-модньому, по-сучасному. І який ефект? Та він на волі. Більше того, він зараз судиться з українською державою і вимагає йому компенсації моральної шкоди. З нашої з вами кишені буде йому моральна шкода виплачена. А ви пригадуєте ту історію з тими податківцями, яких з Дніпра на гвинтокрилах до Києва доставляли? Ну, я коли дивився репортажі, то вам скажу, Голівуд позаздрить, як це все знімалося, як то кажуть, в стилі найкращих бойовиків. Ну і що? Іде результат? Прошу, результат скільки? 4,5 тисячі? Клас! Люди добрі, ну, якщо ви далі готові терпіти таке знущання над собою, ну, бо це, фактично це є знущання над собою, тому що, як по-інакшому назвати, коли українці сприймають те, що їх отак, очевидно, обманюють, і слухають ті всі байки теперішньої влади, яка розказує, що, по-перше, ми прекрасно живемо, або про те, що якщо б не ми, то ніхто би цього не досягнув. Я по-іншому хочу сказати, от якщо би була інша влада, національна влада, патріотична влада, влада, яка відповідає за свої вчинки і за свої слова, то в нас би, напевно, 100% не було такої ситуації, якою вона є зараз. І тому, товариство, цю владу треба гнати поганою мітлою якнайшвидше. Ніяких ілюзій не може бути. Не сприймайте їхньої балаканини, їхніх чергових обіцянок. Тому що, як тільки ви дасте цій владі ще один шанс, то вони не те, що знищать державу, вони її розвалять повністю, розкрадуть і втікнуть. Це є їхня мета, очевидно. Цю владу не тільки треба усувати, і проти цієї влади треба відкривати кримінальні провадження, і вони мають бути реально покарані. А ті кошти, які вони обікрали, мають бути повернені в державу. Тому що іншого виходу немає. Ми, українці, перетворюємося реально в якусь бананово-бурякову республіку. Що ми не можемо захистити своїх прав, та це неприпустимі речі. Тому і націоналісти знають, що робити. Тому і в нас є і цілий пакет законів, в нас є досвід відповідний. Націоналістів потрібно підтримувати. Реально сьогодні в умовах навіть і московського реваншу, в умовах управління державою олігархією, єдиний вихід ситуації – це присутність націоналістів у владі для того, щоб не допустити ні реваншу, ні розвалу країни. І це абсолютно очевидно зараз говорю. Я, Олеже Ярославовичу, додам, що у нас, як у партії, яка має вже більше 25-річну історію, є досвід і знання процесів, які відбуваються, які ми відслідковували. Ми ж не вчора появилися. Ми ж ці процеси, незалежно від того, були ми при владі, не були ми про владі, точково, у вищі, в нижчі. Ми ж слідкуємо за процесами. Наші політичні режими, особи вищих органів державної влади, що-що, а дуже навчилися дурити Захід. Є тренд, нема питань. Скажімо, вам треба демократія, найкраща демократія – місцеве самоврядування. Та нема питань, там і так розвиває місцеве самоврядування, що хай кожен позаздрить.
Насправді, у нас місцеве самоврядування і далі розглядається як п'яте непотрібне колесо до державного управлінського воза. Так. І насправді, скажімо, окрім адміністративного об'єднання громад, ресурси не децентралізуються, а централізуються. Я вам наводю, можу десятки прикладів навести, як централізуються ресурси в Києві, щоб ними маніпулювати і купувати. Те саме стосується корупції. Вам треба боротьба з корупцією? Та нема питань. Насправді, як корупційний режим може боротися з корупцією? Бо насправді глибина корупції лежить в радянських часах, після того, скажімо, в у тих регіональних кримінально-мафіозних політичних кланах, які сьогодні стали респектабельними, стали владою. Пам'ятаєте? Донецький, Дніпропетровський клан, Харківський клан, який вже занепадає, Київський, Печерський клан. Розумієте? Вони стали владою. Це вони підкуповували всіх і вся, щоб вкрасти заводи, фабрики, стати багатими. Сьогодні, маючи величезні гроші, вони будь-кого на посадах купують. Оце є корупція. Не може корупційна влада очолювати антикорупційну боротьбу. Але для Заходу треба? Та нема питань. Згадай, Олександр. І оці, вибачте, і оці 4,5 тисячі, я вам гарантую, якщо структурно проаналізувати, в кого їх забрали, забрали в голові сільської ради. Якому там принесли 100 гривень за щось там, розумієте. Можливо, там якогось головного лікаря взяли, там, який має жебрацьку заробітну плату і бере ці гроші, розумієте. От, але насправді, що, якогось великого олігарха взяли? Якогось великого чиновника, про який оголошували, взяли? Оці великі постановки, про які, Олеже Ростовичу, говориш, насправді це внутрішньовидова боротьба у владі. Під прикриттям, от, щоб Заходу показати, як ми боремося з корупцією, але використовуючи цей тренд, в тому числі і зведення порахунків між собою. От і вся суть антикорупційної боротьби. Якщо дозволити, я, власне, що хотів сказати, Олександр Максимович, згадай про закон про очищення влади, от якби продовження цієї теми. Нівелювання ідеї. Ідея і, так, і, власне, що потреба такого закону витала в суспільстві, цього вимагав Майдан. В принципі, до цього позитивно ставився Захід як партнери. Ми ж, свободівці, тоді запропонували в лютому місяці 2014 року якраз не просто законопроект, який от ми взяли, придумали і висмоктали, як то кажуть, з пальця, а це законопроект, який був написаний на основі чеського закону, європейського чеського закону, от Вацлав Гавел, як проводив люстрацію в себе в країні, польського закону, законів країн Балтики, це були ефективні методи проведення люстрації. Вони на це подивилися. Бо якщо би цей закон ухвалили, то ніяких ні комуністів колишніх, ні партії регіонів, кагебістів у владі би не було. Тому що їм би заборонили не тільки перебувати у виконавчій владі, але їм би було заборонено і перебування в законодавчій владі, то вони б не могли балотуватися. Але нам почали розказувати, що то за радикально, так не потрібно робити. Десь там ні звідки появляється якась громадська організація, яка пропонує інший законопроект. І не в лютому, а в серпні ухвалюється закон про люстрацію, про очищення влади. Зовсім не в такій редакції, як пропонувала «Свобода», а в редакції, ну, скажімо, ніякій. І так, як ти говорив, з боротьбою з корупцією, під люстрацію попали чиновники або нижчої ланки, або середньої ланки, але не ті, які ми мали бути усунені від влади, які фактично того заслужили. І тому, з одного боку, влада каже, та чекайте, хочете люстрацію? Прошу, ми вам зробили люстрацію. Але по суті, от, як ідея, вона є знівельована і вона є скомпрометована. А от дивіться, зверніть увагу, теж, ото я хотів якраз теж доповнити, як влада тепер робить. Вони залазять, от теперішня влада, яка по своїй суті навіть не є українською, я не говорю націоналістичною, але вони потихеньку починають залазити, ну, скажімо, на ото націоналістичне поле, бо вони розуміють, що ідеї націоналізму, вони сьогодні сприймаються українським суспільством. І тут звідки не візьмись, президент вже вимагає від Міністерства оборони розробити законопроект, щоб у війську віталися «Слава Україні, героям слава», бандерівське гасло. Та ми тішимося з того, тільки є одне «но».
що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» подало цей законопроект ще на початку війни, весною 2014 року. Я, до речі, був один із співавторів цього законопроекту про зміну вітання «Слава Україні» героям «Слава» в Збройних силах України і в інших силових структурах, і зміну звернення «товариш-товаришу» на «пан-пане». Ідеї, які вже дозріли, які, може, і перезріли. Економічний націоналізм, конференція, яка відбудеться в жовтні, на початку жовтня в Івано-Франківську. Олександре Максимовичу, ви перед ефіром казали, що дуже цікаві статті надійшли. От, власне, там є відповідь на ці болючі питання, які ми під час ефіру проговорювали? Рецепти? Я, здається, вже у вашій студії анонсував цю конференцію. Відбудеться вона 12-13 жовтня в місті Івано-Франківську. Це така серійна конференція, я опікуюсь цим питанням. От вже восьма під темою, загальною темою ідеології українського націоналізму на сучасному етапі розбудови української держави. Кожного разу ми ставимо іншу тему, щоб, скажімо так, напрацювати такий науковий екстракт і дати політикам нати, користуйтеся. Перед тим у нас була тема соціальна політика, перед тим у нас була тема там культурні основи українського суспільства, перед тим була тема, до речі, перед революцією, от європейський досвід революції, український контекст. От. А сьогодні ми ставимо тему економічний націоналізм. От в світі, ну, я не можу сказати, назвати жодної успішної держави, яка б не проводила політику економічного націоналізму. Бо ця політика означає захист власної національної економіки в інтересах національного суспільства. Незважаючи на те, скажімо, як себе позиціонують західні держави ліберально, але насправді не проводять політику економічного націоналізму. Вони може то називають економічний протекціоналізм, але то саме. Ні, бо протекціонізм – це один із методів економічного націоналізму. Так. Тобто Британія захищає свої інтереси. І, до речі, Брекзит – це є не що інше. Підставою для Брекзиту були економічні інтереси Британії. Коли Британія побачила, що в Європейському Союзі її економіка має гірші можливості, ніж окремо, Британія вийшла. Франція захищає свій економічний інтерес, Німеччина – свій економічний інтерес. Я вже не кажу про країни Східної Азії. Китай, Японія, азійські тигри так звані. Ну, сьогодні взагалі вся Азія опанована етноцентризмом і не тільки економічним, але політичним націоналізмом. Індія, Бразилія. Так. Всі держави, які піднімаються, вони проводять політику економічного націоналізму шляхом протекціонізму, імпортозаміщення, там інших механізмів, захищають свою економіку, щоб дати можливість своїм людям мати робочі місця, щоб дати можливість розвиватися своїй економіці, мати відрахування, піднімати добробут суспільства і тому подібне. От і тому ми беремо цю тему і кажемо, давайте ми продискутуємо. Надійшли хороші статті, коли я вам тоді анонсував, це просто казав, що буде конференція. На сьогоднішній день ми закінчуємо прийняття статей. От у нас вже є біля трьох десятків дуже хороших, потужних статей з різних регіонів України. Київ, Львів, Франківськ, Запоріжжя, Харків, там, Дніпро. Хороші вчені, науковці, от, які на глибокому науковому рівні, це доктори, професори, вивчають цю тему. Тому я запрошую всіх на цю конференцію, зокрема науковців, взяти участь, подати свої статті. І, власне, оті питання, про які ми говоримо, от, так, це є питання економіки, це є питання захисту національних інтересів українського суспільства, української держави. Коли ми говоримо про олігархів, от, то ми говоримо про те, що вони є не національна економічна сила. То коли ми говоримо про корупцію, теж? Коли ми говоримо про корупцію, то ми говоримо про нанесення шкоди національній економіці. Коли ми говоримо про потребу створення малого і середнього бізнесу, а отже середнього класу, то ми говоримо, що це економічна основа справжньої, а не фейкової демократії. І коли ми говоримо про малий і середній бізнес, то ми кажемо, що його головним ворогом є олігархічний бізнес і велика економіка. І з економічної, і з політичної точки зору. Бо з економічної точки зору це є конкуренція, великий бізнес надає можливості підняти малому бізнесу. Тим більше, коли великий бізнес має владу у державі і має законодавчі механізми не допускати розвиток малого бізнесу і середнього бізнесу. А з політичної точки зору малий і середній бізнес формує середній клас. Середній клас – це самодостатні люди. Самодостатні люди не побіжать за гречкою. Вони вже а зважно думати, обирають свою владу і від цієї влади вимагають адекватних дій. Інтелект, розум треба включати. В тому числі, скажімо, ми пропонуємо іншим політичним силам. Робіть такі самі конференції. Я хочу запитати, яка політична сила
сьогодні робить такі глибокі наукові конференції, щоб їхні висновки покласти в основу своєї програми, своєї ідеології. І не використовує їх монополію, а дає на загал. Будь ласка, беріть, користуйтеся. Всі, хто робить добро і благо для української держави, для української нації, користуйтеся цим. Сьогодні не те, що політичні сили. Сьогодні держава не робить таких конференцій. І чому до нас науковці їдуть? Тому що насправді їм університет не дає відряджень брати участь в тих конференціях, в яких вони хочуть. А вони цього потребують. Зрештою, навіть є наукові вимоги. Щоб науковець регулярно публікував наукову статтю, брав участь в конференції. А як він може взяти, як йому треба їхати за власний рахунок на мізерній заробітній платі? А ми концентруємо кошти, в тому числі і наші партійні, для того, щоб зробити таку конференцію, кажемо, їдьте до нас. Ми вам оплачуємо дорогу, проживання, харчування, тільки дайте нам свій інтелектуальний продукт. А я ще хочу доповнити, от, щоб, товариство, ви собі не думали, що така науково-теоретична конференція не має практичного значення. Навпаки, чому «Свобода» вже не один раз проводить такі конференції? І, власне, Олександр Максимович Сич, який є заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з питань ідеології, він має якби таке партійне завдання саме організовувати оці глобальні науково-теоретичні конференції, щоб обговорювати різні теми, виходячи з точки зору ідеології світогляду українського націоналізму. Так от, після останньої конференції, яка, до речі, теж тут відбувалася в Івано-Франківську, була дуже цікавий. Після цієї конференції була випущена відповідна книга, збірник статей. То я вам хочу сказати, що на основі дискусій і тих статей, які були представлені на цій конференції минулого разу, і ця тема була соціальна справедливість з точки зору українського націоналізму, наші народні депутати нинішнього скликання сформували аж 3 законопроекти, які є зареєстровані у Верховній Раді, які, власне, стосуються питань соціальної справедливості і соціального захисту. Тобто, науковці напрацювали, висловили свої думки, відбулися між ними дискусії, відбулися дебати. Ми, політики, практикуючи, ми взяли зерно, таке найважніше, найцікавіше з цього, і практично це втілили в конкретний законопроект. Оце, власне, для того і такі конференції і відбуваються. Не тільки заради того, щоб ви собі думали, що науковці просто між собою хочуть поговорити. Ми, «Свобода», взагалі дуже серйозно ставимося до питань влади, до питань законотворчості. Це не може бути жодним популізмом. Це має бути формування сучасної держави. Так, так. Бо ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно націоналісти будуть мати повноту влади в Україні, і нам треба чітко знати і розуміти, що і як робити. Для того всі наші кроки мають бути науково обґрунтовані. І от саме тому і відбуваються такі конференції, і, власне, Франківськ, він став, певно, таким центром наукового українського націоналізму. І цього року тема надважлива – економічний націоналізм, економічний захист економічних інтересів держави з точки зору, з точки світогляду українського націоналізму. Я, чесно кажучи, я скажу, що я давненько про цю тему думав, але боявся за неї братися, як організатор конференції, я ж сам, то не економіст, але потім я зрозумів, я ж можу виконати менеджерські функції, так? Я ж не буду писати, скажімо, я не буду давати себе економістом, я не буду процес. Писати, скажімо, статтю на тему, я іншу написав, не буду казати, як але взагалі на користь націоналізму і держави. От, але я хочу організувати, щоб сюди приїхали справжні рафіновані науковці. Є проблема, є виклик. Ми даємо наукову відповідь, і ця наукова відповідь стає основою для відповіді управлінської політичної. Дякую вам за розмову. На час ефіру вже добіг кінця. Олександр Сич і Олег Тягнибок були гостями нашої студії. Дякую глядачам, які нас дивилися. Бережіть себе, гарного вам вечора. Залишайтеся з Галичиною, адже далі ще багато цікавого. Слава Україні! Дякую за спілкування. Слава Україні!